Я не знаю. Може, мені підскажуть бухгалтери, тому що де діваються гроші в людей, звичайних людей, простих, мають знати лише люди, які професійно цим займаються. Отож, вітаємо вас, дорогі бухгалтери, шановні аудитори, із. Днем, вашим професійним днем. І я сьогодні хочу е, зробити таку спеціальну для вас записати пісню. Е, пісню, яка е, на яку мене надихнули, щоб я привітала взагалі всіх аудиторів України. Це така велика всеукраїнська професійна громадська організація, спілка аудиторів України. І от е, всіх вас, всіх дорогих бухгалтерів, вітаю такою піснею, піснею, якою співали. В нашому народі, але вже з новим текстом, який я написала для вашого свята. Припливли, відпливли де ж ті гроші, що були, знають лише бухгалтери, знають лише бухгалтери. Получила якось я зарплату та й пішла три рази на базар. Повернулась босою у хату, нема грошей, лиш один товар. Де ж поділись гроші? Я не знаю. Фіть продукти, фіть на тряпочки. Піду я в бухгалтера, спитаю, як бюджетно тратить копійки, а бухгалтер рахувати вміє. Це до гривні може розписати. Він мене нещасно зрозуміє і навчить, як гроші цінувати. Ми напишемо з ним бізнес-плани, покладу валюту я у банк, та й навчуся грішми управляти, бо до цього маю я талант. А як схочу щось собі купити, поки в гаманці грошей нема, є на моїй карточці кредити. Скільки хочеш, скільки трать сама. Мій бухгалтер потім порахує всі проценти і увесь дохід. Без грошей ніяк ти не відчуєш, який гарний і прекрасний світ, мій бухгалтер чеки позбирає, я їх тут розвішу по стіні. Буду знати, що кому я видна. І скільки банк виплачує мені, мій бухгалтер – супер-аудитор, з ним щодня я раджуся тепер, і з простої жінки транжрихи може, колись буде й мільйонер. І тоді вступлю я в вашу спілку, в спілку аудит. Між вас, бухгалтерів будьте ж ви щасливі та й здорові, добрі люди гарної пори, хай минуть вас муки податкові, святом дорогі бухгалтери, святом дорогі бухгалтери. Щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, і хай все у вас буде як краще. Ми вас щиро привітаємо, щастя і добра бажаємо, і, звичайно, гаманці поважчі. Будьте здорові, щасливі, дорогі бухгалтери. Нехай все вас вдається, і нехай всі ваші складні процеси е, рахування грошей е, перевтілюються у щось хороше, реалізуються у мрії е, в добробут і в те, щоб ми жили впевнено і почували себе щасливими разом із вами. Зі святом вас і слухайте щодня українські пісні. Будемо співати разом на Писаному щоденнику.